Тернопільський бандурист і композитор Дмитро Губ'як налаштовує карбонову бандуру чернігівського зразка. Треба настроїти інструмент. Для того, щоб його настроїти, є спеціальний ключ. Ну і ми користуємося таким тюнером для того, щоб настроїти її на певну частоту. Це бандура київського способу гри. Вона має 66 струн. Настроїти потрібно кожну, каже музикант. Діапазон від до великої октави до ля третьої. Бандура карбонова, тобто виготовлена з карбону. Новинка її в тому, що це бандура такого чернігівського зразка, інструменту конструкції Івана Скляра. Над карбоновим інструментом працювали польські, львівські та тернопільські майстри, говорить Дмитро Губ'як. Я співпрацюю із фабрикою в Польщі, де спеціально розробили форму і такий технологічний процес вироблення цих інструментів. Також в мене є дуже хороший друг і майстер у Львові Віктор Рубай, з яким ми разом працюємо над цим інструментом. І навіть от наші тернопільські друзі, майстри, зокрема Сергій Масик. За словами бандуриста, в інструменті майже немає дерев'яних деталей. Тут з дерева є тільки оці от дерев'яні підструнники. Поріжки ми їх називаємо. Все решта зроблено із композитних матеріалів. І в цьому місці використаний спеціальний такий теж сучасний композитний пластик замість дерева. Він дуже міцний, він покращує тримання строю, на нього не впливає волога і не впливає температура. Карбонова бандура міцна і легка, каже розробник. Вага інструмента без механізму, струн, кілків і підструнників – 4 кілограми, а в зібраному вигляді – 6 кілограмів. Традиційно дерев'яна бандура такого зразка, такої конструкції, вона важить десь 6-900, 7 кілограмів, може бути 7,5, навіть до 8 деякі бандури доходять. Легша вона й за першу у світі карбонову бандуру, яку Дмитро Губ'як з однодумцями зробив у 2020 році. Відрізняється від попередньої формою і механізмом. На тій бандурі першій граю я. Але була ще друга бандура такої конструкції, і вона має власника, це бандуристка з Німеччини. Для гри на бандурі Дмитро Губ'як використовує накладні нігті. Спеціальні пластикові нігті, які дозволяють грати міцнішим звуком, і вони набагато більше витриваліші, ніж власні природні нігті. Щойно я виконував такий імпровізаційний вступ до твору харківського композитора Бориса Севастьянова. Твір називається «Ранковий дощ», і мені було дуже приємно його вперше виконувати в місті Дніпро. За словами Дмитра Губ'яка, нині в світі є 4 карбонові бандури, 5 готують на виробництві, а цю вже чекають в Австралії. Ірина Моргун, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.